тільки що отримали кандидатство. Це перемога. Чекали 120 днів і 30 років. А потім переможемо ворога. І будемо відпочивати. А може спочатку відбудуємо Україну, а потім вже відпочинемо. Може навіть переможемо, відбудуємо, вступимо в ЄС і потім будемо відпочивати. А може і не будемо відпочивати. Хоча ні, діти образяться. Але точно переможемо.